хочу прочитати книгу «Вихід», 14 розділ, з першого вірша, словом. Написано так: «І говорив Господь до Мойсея, кажучи, скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Піхагіром, між Мігдолом і між морем, перед Баал-Цефоном, навпроти цього та отаборяться над морем. І скажи, скаже фараон про Ізраїлевих синів, заблудились вони в землі цій, замкнено пустелю для них. І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через військо його. І пізнають єгиптяни, що я Господь». І вони вчинили так. І повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його щодо того народу. І сказали вони: «Що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам?» І запріг він колесницю, і забрав народ свій із собою, і взяв 600 добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І Господь чинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. Алілуя! Це, знаєте, історія про те, як ізраїльський народ, він виходив із єгипетської землі. І в даному прикладі говориться про те, як вони переходили через Червоне море. Ви знаєте, це є дуже важлива історія Старого Завіту. Всі ми її дуже добре знаємо. Не раз нам її батьки розказували. Не раз нам її показували на недільній школі. Чому це така важлива історія? Ви знаєте, в Слові Божому про вихід Ізраїля з Єгипту згадується 120 разів. Про перехід через Червоне море згадується 20 разів. І ви знаєте, кожного року кожен єврей був змушений на Пасху. Всі були, мусили зібратися сім'єю і згадати цей момент, як вони виходили з цього Єгипту, з цього рабства. Знову ж таки, звертаюся до цього питання, чому це так важливо? Чому про нього стільки разів говориться в Слові Божому? Чому це такий важливий приклад для нас? Тому що, ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, ми знаходимо тут багато таких духовних паралелів. Господь хотів в цій історії показати багато уроків для Ізраїля про те, що він хоче їх навчити, і дати їм деякі духовні уроки. Перш за все, коли ми читаємо, ми знаходимо і ми бачимо тут, що рабство в Єгипті – це є прообраз того рабства гріха, в якому знаходиться сьогодні все людство. Ми так само знаходимо, що фараон – це є прообраз цього диявола, який тримає цю землю, це людство в своєму рабстві цього гріха. Мойсей – лідер, який вивів цих людей з того Єгипту, це є прообраз Месії Ісуса Христа. Пасхальне ягня – це є прообраз жертви Ісуса на Голгофському хресті. Вихід з Єгипту – це є цей процес спасіння, який проходить людство. А манна – це є прообраз тіла та крові Ісуса Христа. Вода з каменя, яку звів Мойсей – це є благодать Духа Святого. І перехід через Червоне море – це є прообраз водного хрещення. Це є прообраз водного хрещення. Тому, коли я читав спочатку, ви зразу думали, до чого я це читаю? Сьогодні є водне хрещення, а ти нам говориш про вихід з Єгипту і про якесь Червоне море. Ви знаєте, це є прообраз водного хрещення. Звідки я це взяв? В Слові Божому, в Коринтянам, 10 розділ, в першому вірші написано так: «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі оці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в Мойсея». Ось звідси я взяв. Звідси говориться, що це як прообраз оцього хрещення, перехід через це море. Оце є прообраз сьогоднішнього дня. Давайте вернемося зараз трошки до тої історії, про яку я перечитав перед тим, про контекст тих подій. Ви знаєте, якщо подивитися на оцей вихід ізраїльського народу, то якщо подивитися так збоку, то в мене немає карти, але уявіть собі, якщо Єгипет знаходився тут, то Ханаан знаходився ось тут. І тому логічно для ізраїльського народу, щоб звідси попасти туди, їм потрібно просто було піти на схід. Це з моєї сторони, якщо дивитися, то вийти на схід. Але якщо взяти карту і оці міста, які я прочитав на початку, які так тяжко промовити, вимовити, ізраїльський народ пішов на південний схід. І вони пішли вниз. І вони йдуть, і в якийсь момент вони розвертаються і роблять різкий поворот на 180 градусів і йдуть на північний схід.
І збоку, якщо виглядати, дивитися на це, воно нелогічно і абсурдно. І вони попадають в такий, можна сказати, мішок, в такий капкан. Вони попадають між гори, з одного боку гори, з другого боку гори, і перед ними стоїть Червоне море. І коли фараон на це все дивився, то він сказав, каже, ці люди, вони заблудилися в третьому вірші, вони не знають, що вони роблять. Але ви знаєте, хотів би сказати, що в другому вірші ця ідея була від Бога. Бог сказав Мойсею, що каже, не йди тою дорогою напряму до Ханаану, а піди ось таким шляхом, і тоді підете ось туди, в Ханаан, ту землю, яку я вам заповів. Ви знаєте, євреї знали, де знаходиться Ханаан. Вони могли спокійно, без Бога, самі дойти туди. І Мойсей так само знав, де знаходиться Ханаан. Він дуже знав добре Аравійську пустиню. Перед тим там Мойсей жив 40 років. Він там пас овець. Він ту пустиню знав, як свої, як кажуть, 5 пальців. Але вони повністю довірилися Господу Богу і тому дирекшену, який Господь Бог сказав їм зробити. І звідси ми можемо, брати і сестри, взяти такий урок для вас сьогодні, Ігор і Даяна. Сьогодні це не є озеро Меридіан, ви сьогодні будете входити в це Червоне море. І подібно для людей цього світу, ви будете виглядати трошки нерозумними, і ваше рішення, Слово Боже каже, воно нерозумне, воно безуміє, тому що воно не завжди буде згідно вашої волі. І світ не розуміє, чому ти повинен жертвувати собою, своїм життям, щось віддати заради того, щоб щось мати в житті. І фараон, цей диявол, буде сіяти ваші думки, оцю сумнів, а чи правильне рішення ви робите? А чи правильним дирекшеном ви пішли? А чи правильно ви віддаєте своє життя? Брати і сестри, ми повинні завжди довірятися і знати, що все моє життя, воно абсолютно є в руках Божих. Я не розумію деколи, чому стається так або інакше. Чому моє життя повертається таким іншим чином. Не так, як би мало б бути. І не завжди те, що є логічно, зрозумілим, ми можемо пояснити. Ви знаєте, коли ми читаємо Старий Завіт, ми знаємо, Господь дав обітниці. Він сказав в повторенні книзі повторення закону 28 розділі, каже, коли будеш робити добро, я тебе благословлю. Каже, але коли будеш робити зло, я тебе прокляну. Але ви знаєте, не раз люди, віруючі люди, які вірили в Бога Ізраїля, вони дивились на життя своє і казали, Господи, ті обітниці, які ти сказав, не завжди справляються. Ти сказав, що якщо будеш робити добро, то я буду благословенний. Але я роблю добро і не бачу благословіння. З іншого боку, є люди, які роблять зло. Ти сказав, будуть вони прокляті. І вони роблять зло. Але я не бачу наказання за їхнє зло. І оці думки будуть не раз приходити в ваше серце. А в Вакум, він каже таке слово в першому розділі, він каже, докіль Господи буде взивати, і ти не вислухаєш. Він каже, тому закон втратив силу, ніде не панує право, грішник обступає праведника, тому й виходить право кривим. Наприклад, Єремія каже, чому доля безбожників щаслива і всім віроломним буде добро ведеться. Псалмист каже, а я мало не послизнулись ноги мої, мало не поскузнулись стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх і разом з іншими людьми не зазнають вони ударів. Знову ж таки, збоку, ваше рішення, воно може виглядати як заблудження. Для цього світу вони будуть казати, ти не знаєш, що ти робиш. Ти пішов неправильною дорогою. Ти йдеш то на південь, то на північ. Твої діла якісь нелогічні, твоє життя якось не так справляється. Але мій заклик для вас, Даяна і Ігор, будь ласка, довіртеся своє життя для Господа. І кінець вашого життя буде Ханаан. Кінець вашого випробування, тимчасового випробування. Я знаю, що Господь сказав, що я вас не залишу і не покину. Завжди, якщо ви проходите через щось, воно завжди закінчиться добрим, перемогою, благодаттю від Господа. Це є тимчасово. Червоне море ви перейдете, і ви дойдете до тої річки, вірніше, до того краю Ханаану, який вам обіцяв Господь. І тому не втрачайте своєї надії. Друга, тут ми бачимо такий урок.
вони бачать, єгиптяни та фараон усвідомлюють велику втрату. Вони кажуть, що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам. Вони мали євреїв, як кажуть, безкоштовну робочу силу. Це є дуже гарна, як кажуть, їм не треба було платити, що скажеш, то раб зробить. І вони зрозуміли це. Вони відпустили їх, і вони, коли усвідомлюють повністю те, що вони зробили, вони починають спробу доганяти ізраїльтян. Я вам хочу сказати, що і диявол буде робити спробу догнати вас, не дати вам можливість перейти, не дати вам можливість дойти до цього Ханаану. Він буде спробувати. Але Слово Боже каже в Галатам 5.1, Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярморабство. Не вертайтеся в то ярморабство, в той Єгипет. Ідіть далі. Ваше життя Господь покликав, щоб ви перемагали, щоб ви росли в Господі. Минуле Господь, Він його знищив. Він хоче, щоб ви вже є новим творінням. І тому живіть згідно нового життя, з перемогою. Наша церква називається Life of Victory, життя в перемозі. Тому дивіться на себе не на як грішника, не як на людину, яка недостойна Господа, а на людину, яка перемогла цей світ, людина, яка переможець, людина, яка є омита кров'ю Ісуса Христа. Амінь. І тому, коли ти будеш дивитися на себе, то незважаючи на обставини, що би не сталося, коли ти бачиш, що тебе доганяє цей диявол зі своїм військом, з тими колесницями, і тобі здається вже страшно і немає виходу, зліва горе, справи горе, спереді це Червоне море, і ти не знаєш, що робити. Знай, що Господь на твоїй стороні. Господь поможе тобі перейти. Господь дасть тобі сили. Не раз, можливо, будеш казати, Господи, що робити? Де є вихід? Господь, я неправильно поступив. Але знай, що Господь може дати тобі милість. Але хочу сказати так само. Якщо, не дай Бог, в вашому житті і станеться падіння, якщо, не дай Бог, в вашому житті ви допустите, пропустите щось, і ви нарушите цей заповідь, який ви дали Господу, ви спіткнетеся, то я вас закликаю, не лежіть в цій грязі, а встаньте. Це є неприємно, це падіння. Воно є дуже бридким, воно є дуже неприємним. Але ніколи не насолоджуйтеся, ніколи не поставте на собі оцей хрест, сказати, я не виконав. Господь мені сказав, я дав обітницю, при всіх сказав, що я буду християнином, але я впав, я згрішив, і я тепер недостоїн. Я тепер не можу прийти в церкву, бо мені не проститься мій гріх. Такого немає. Це обман диявола. Він вас хоче догнати. Він вас хоче назад вернути в цей світ. Тим обманом і сказати, ви є мої раби. І накласти це ярмо на вашу шию і повернути вас назад. Це є брехня. Не вірте. Слово Боже каже, праведний 7 разів впаде та зведеться. Зведіться. Встаньте. Тому що ви є діти нашого Господа Ісуса Христа. Амен. Тому мій заклик дуже простий, брати і сестри. Даяна і Ігор, сьогодні ви стоїте, ви будете входити в це Червоне море, це духовне Червоне море. Ви будете робити водне хрещення. Знаєте, що Господь є з вами, Господь вас веде. Що б не сталося, ви є в Господніх руках, Господь вам поможе. Він є на вашій стороні, той, хто з нами, набагато більший того, хто є в цьому світі. Хай Господь вас благословить.